Біля площі Соборної – українські прапори. Близько 10-ї з'їжджаються учасники цьогорічного автопробігу до Дня Незалежності України. Владислав Хромих – волонтер. Приїхав зі столиці підтримати друзів та привітати рідне місто зі святом. Свій транспорт прикрасив синьо-жовтим стягом. Якщо ви пам'ятаєте, то до 2014 року побачити людину з українським прапором в Миколаєві – це було радше поспівчувати її, боже, його десь поб'ють. А зараз, бачите, нас багато. Нас дуже багато, і я думаю, багато буде сьогодні людей у вишиванках. Організатори пробігу – учасники АТО, ООС, військовослужбовці, волонтери. Заступник голови громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО Сергій Гусіді сьогодні координує автоколону. Говорить, головною умовою участі були наявність українського прапору, дотримання карантинних заходів та гарний настрій. Я сьогодні почав ранок, у мене почався від парку Шевченка, де почався наш мітинг. І спускаючись по Великій Морській, я йшов з прапором. Всі проїжджаючі автомашини сигналять, махають руками, вітають зі святом. Дуже піднесений настрій. На годиннику 10:10 Сергій Гусіді роздає останні вказівки водіям стосовно маршруту і швидкості транспорту. Це 40-50 кілометрів на годину. Стартуємо, як завжди, ми з Адміральської, їдемо на проспект Героїв Сталінграду, на кільці, повертаємо Пушкінське кільце і до центрального стадіону, розвертаємось проспект Богоявленський, кільце автовокзалу, розвертаємось і по проспекту Центральному, по Садовій, по об'їзній знову повертаємось на місце старту. Автоколона вирушила у пробіг містом. Всього 20 автівок та 2 мотоцикли. У випадку розриву між машинами головний автомобіль призупинявся. Чекали учасників, які відстали на світлофорі та рухалися далі до кінцевої зупинки. Всі зібрали? Так. Тобто ми вже можемо по чуть-чуть їхати, бо вже більшість підтягнулося. Все, бо ми по чуть-чуть. Євген Омельчук – учасник бойових дій, командир роти 501-го окремого батальйону морської піхоти, один із організаторів акції. Сьогодні за кермом головної машини, яка веде колону містом. Ми погодили маршрут, все стосовно того, що немає там супроводження, ну всі ми бачимо, да, там, що всі автомобілісти нормальні люди, тому там порушень там правил дорожнього руху чи там взагалі там немає, все нормально, тому, мабуть, цього немає потреби у супроводженні там і участі поліції. Приємно, коли вітаються, там це підтримують, да, там, тобто не кожен може там стати в колони з флагом, з прапором, але вітаю, тобто це єдність і автомобілістів, зокрема, да, там як соціальні групи, там і єдність і громадян України, і мешканців Миколаєва. На фіналі автопробігу всі учасники з прапорами зібралися біля меморіалу «Струни пам'яті». Слава нації! Слава ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Тетяна Макушева, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.